прилетіли до Києва і суперники Реала у фіналі Ліги Чемпіонів – команда Ліверпуля. Сьогодні у футболістів заплановане тренування на НСК «Олімпійський». Відтягуються також їхні вболівальники. У мережу потрапило відео, де фани англійського клубу танцюють та співають під час польоту в літаку. Екіпаж намагався їх вгамувати, але безуспішно. Щоправда, прилетіли до Києва поки що не всі охочі. Близько тисячі фанів англійської команди можуть не потрапити на матч у Києві через скасування авіарейсів. Виною всьому суперечка між британською туристичною компанією і українськими авіаційними службами щодо розмірів літака. У керівництві Ліверпуля обіцяють усе вчасно залагодити.